Про злочини росіян більше говоритимемо з Богданом Бондаренком, правником, політичним експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Богдане. Слава Україні! Героям слава. Пане Богдане, Україна зараз розслідує понад 16 тисяч кримінальних справ щодо воєнних злочинів, у яких звинувачують російських військових. Яка частина з цих справ реально може дійти до Міжнародного кримінального суду? І чи достатньо у суду можливостей і фінансування, щоб притягнути цих нелюдів до відповідальності? По-перше, наше ключове завдання зараз полягає в тому, щоб належним чином задокументувати всю потенційну доказову базу для будь-якої міжнародної інституції. Це може бути Міжнародний суд ООН, може бути МКС, може бути навіть Європейський суд з прав людини. І може бути досить, насправді, перспективна історія, пов'язана з встановленням спеціального трибуналу, який може бути за наслідком нашої перемоги встановлений над росіянами. Тобто будь-яка документація належним чином тих злочинів, які були вчинені росіянами на нашій території, вона має сенс. Якщо ми говоримо про подальшу все-таки міжнародну складову цього питання. Але водночас це не виключає можливості української все-таки юрисдикції наздоганяти тих воєнних злочинців, які здійснювали будь-які злочини не тільки проти військових, а зокрема проти цивільних. Тому що якщо ми говоримо про злочини проти цивільних, це порушення 4-ї конвенції, власне, Женевської. Якщо ми говоримо про можливість застосування до цього нашого внутрішнього законодавства, це кримінальний кодекс, і це, власне, багато в чому застосовується, в першу чергу, 438 стаття, а саме порушення законів та звичаїв війни. І тут ми говоримо про те, що це є жорстке поводження з цивільним населенням, якщо ми так от в широкому розглянемо навіть ті факти і приклади, які були проведені в вашому сюжеті. Тому, в першу чергу, документувати, належним чином всі докази збирати, а далі просто є є певна специфіка в кожному окремому суді, зокрема в МКС, в ООН і тому подібне. А як ця особливість може загальмувати цей процес? Тобто про які терміни йдеться? Тут мова йде все-таки про роки, в першу чергу, можливо, може бути якось швидше, але насправді, окрім рішення, тут мова йде ще про виконання цього рішення. Тому що так чи інакше, в умовах сьогоднішнього світопорядку, який є, то Росія має певні важелі впливу на те, щоб не допустити виконання того чи іншого рішення, навіть яке буде їм йти не на користь. Якщо ми говоримо про Міжнародний суд ООН, у них є можливість через організацію, власне, блокувати ці рішення. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, вони можуть говорити про невизнання своєї юрисдикції, тому подібні речі. Тому тут має значення, в першу чергу, фізичний контроль над тими чи іншими особами, які здійснили те чи інше порушення. Якщо ми не говоримо про злочини, саме які здійснюються державою або вищим політичним керівництвом. Має значення, в першу чергу, чи є контроль над фізичний, в першу чергу, над тою особою, яка здійснила те чи інше правопорушення для того, щоб довести вирок, в першу чергу, для виконання. Тому що якщо вони будуть знаходитися на території Російської Федерації, є певні складнощі для того, щоб притягнути їх до відповідальності, але все-таки мова йде про роки. А за 10-20 років може багато чого змінитися. Якщо вони будуть жити постійно під страхом такого дамоклового меча, який буде над ними висіти, пов'язаний з вироком, який був здійснений проти них, то я думаю, що це трошки змінить їхнє життя, м'яко кажучи. Як ви вважаєте, доцільною нашим людям, у яких, наприклад, зруйновані були будівлі, звертатися до Європейського суду, або якщо вони стали жертвами інших злочинів, з окремими позовами? Логіка, певно, в цьому є, але все-таки це має бути певно уніфікований процес. Тому що ми бачимо з боку Європейського суду з прав людини певну готовність розглядати ці питання, скажімо так, дипломатично. Але з боку росіян ми бачимо з 2015 року позицію про те, що якщо їм не підходить рішення ЄСПЛ, то вони готові його не виконувати. Є окреме рішення парламенту їхнього, яке вони, власне, підтвердили позицію 2015 року. Але мені здається, що будь-що, що має виходити з боку фізичних осіб з України, має все-таки йти в певній логіці. І це, насправді, навіть вигідно для наших громадян. То є організації, які, власне, є люди фізичні, які цим займаються. І якщо ці позови навіть будуть мати однакову єдину структуру, це спростить весь процес. І тому мені здається, що навіть якщо це робити, це має сенс, безумовно, але треба це робити все одно координовано. У так званій ДНР двох британців та марокканців, які воювали на боці України, засудили до страти.
Путін заявив, що якщо Велика Британія заступиться за своїх громадян, це означатиме, що Лондон визнає нелегітимні республіки. Як гадаєте, це черговий шантаж з боку Кремля? Як взагалі оцінюєте такі заяви? Ну, з точки зору здорового глузду їх оцінювати складно, тому що якщо ми говоримо про псевдореспубліки, ми не говоримо про те, що там може бути саме поняття суду. Ми не можемо говорити про якийсь процес, який передбачає змагальність, і тому подібне. Тому з цієї точки зору заяву Путіна оцінювати з точки зору, в першу чергу, правових категорій неможливо. Тобто це абсурд. Якщо ми говоримо з політичної точки зору, то це дійсно шантаж. І ми маємо розуміти, що вихід цієї ситуації наступний. Тобто є контроль над двома громадянами Великобританії, одним громадянином Марокко від маріонети Кремля. Тобто наше завдання і завдання насправді Великобританії так само в тому, щоб максимально зробити таким чином, щоб вони попали в списки обміну і щоб цей обмін відбувся. Тобто безумовно список обміну залежить від нас, але Великобританія може допомогти в тому, щоб самостійно на цей факт все-таки обміну відбувся. І не тільки громадяни Великобританії, громадяни України мають бути в цих списках. А які інструменти є для реалізації цього? Окрім перемовин у міжнародних організацій. Насправді, мені б хотілося б назвати якісь там процеси, які або процедури, які мали б місце бути, але ми будемо свідомі того, що йде війна. Коли йде війна, і право, і дипломатія, вони все-таки відходять на другий план, і вони мають значення лише для того, щоб закріпити або певною мірою, скажімо, використати результати, ті, які можуть надати Збройні Сили. І якщо є можливість шляхом перемовин в певний конкретний момент досягти того чи іншого результату, тоді цей результат буде досягнути. Якщо його немає, то ви розумієте, що коли відбувається війна між двома країнами, то це означає, що і певні гарантії світопорядку, і певне право вже попране по своїй суті. Тому говорити про те, що якісь інструменти будуть працювати в цих умовах, досить складно. Вони почнуть працювати після того, як якийсь баланс буде встановлено. І зараз, на сьогодні, має значення лише ситуативний момент, майстерність наших перемовників і добре використаний час для того, щоб все-таки здійснити ті наміри, які у нас є. І коротко ще про самі бойові дії. Біля кордону України Білорусь проводить чергові військові навчання. Триватимуть вони цього разу до 16 липня. Як гадаєте, навіщо? Що це за демонстрація? Тут можна знайти насправді багато причин. В першу чергу, наскільки я розумію, ці навчання були заплановані нам трошки раніше. І мені здається, що в першу чергу і наші громадяни і мають розуміти наступне, що ми вже набагато краще готові до будь-яких можливих ризиків з Білорусі, ніж це було навіть в кінці зими. Тому може бути будь-що, звідтіля ми готові до багатьох різних варіантів, але настільки несподівано це вже не буде. Я вам дякую за розмову і до нових зустрічей у прямому ефірі, сподіваюсь. Дякую. Це був Богдан Бондаренко, правник, політичний експерт.